Вітаю в ефірі студія «Репортер», Я Віталій Хемій. Вже за кілька тижнів. Одесу на Одесу очікує важлива подія. Традиційний ультрамарафон, «Пішохідна сотка. Вона не так давно до речі вже була, але ви знаєте причини, чому вона відбувалася восени, а не 10-11 квітня, день. Визволення Одеси. Ми говоримо сьогодні про самі змагання, про історію про організацію з представником Оргкомітету Євгенія Ольховська. Пані Євгенія, вітаю вас і голова обласної організації спортивного туризму Микола Ріпа. Пан Микола, ради бачити. Отже, начебто, недавно зустрічалися спортсмени, любителі, аматори, професіонали на змаганнях і знов забіг. А З якими відчуттями готуєтесь, пан Микола, до цього до цієї важливої події? Ну, до цієї важливої події ми готуємося завжди з відчуттями того, що ця подія Присвячена річниці визволення Одеси від фашистських загарбників. Тому так ми і готуємося. Була пандемія у є? Була Була пандемія? Є карантин. Був карантин, ми перенесли цю сотку на вересень, але ж тим паче вона все рівно називалася імені в честь визволення Одеси від фашистських загарбників. Ми вирішили назву не міняти, тому що вона присвячена цьому і вже, слава Богу, 74-го року кожен рік вона проходить по лінії оборони Одеси. Але цього разу традиції повертаються саме на квітень, а, чи якісь побоювання, можливо, що там червона зона, локдаун, такі побоювання є, звичайно. Тим більше, що ми буквально в понеділок, на засіданні президії нашої обласної федерації, прийняли рішення, що якщо Буде червона зона в Одесі, то ми не будемо порушувати, звичайно, і будемо п'ять переносити на Ну, Більш сприятливу. Ситуацію наладить. взагалі, але все ж таки повертаючись, повертаючись до минулого року, пані Євгенія, як взагалі спортсмени, учасники пішохідної сотки відреагували і на саме вересневу. вересневу. Ну, в основном отреагировали, в принципе, нормально, хотя впоследствии были участники, которые говорили о не совсем для них удобных погодных условиях, но ведь это же не мы погоду делаем в Одессе, поэтому многие просто планировали на более прохладную погоду бежать, а летом в сентябрь тот выдался довольно теплым, и поэтому некоторые участники, скажем так, для них это было неожиданностью. Но Я думаю, что все равно недовольных не осталось. Все были наоборот воодушевлены тем, что все-таки провели, что организаторы как бы не. Перенесли это на год целый, то есть нашли время, согласовали даты, и все получилось. Я думаю, что получилось отлично. Тим не менш, реєстрація на пішохідну сотку 2021 триває. Да. Будемо сподіватися, що червона зона у стороною. скільки вже учасників приблизно. Сейчас приблизно на 100 кілометрів зареєструвалися 142 чоловіка, 150, скандинави 50 чоловік. 15 километров там мало, но они в основном на старте всегда регистрируются. Железных людей 17, и пока это только мужчины. Женщины пока не регистрировались на железных женщин. Так что мы всех призываем, самых смелых женщин призываем регистрироваться. Потому что регистрация железных происходит включительно до 2 апреля. На старте железные не могут. Якісь всі рекомендації, протипоказання, що потрібно учасник пан Микола надати, щоб його зареєстрували для того, щоб його зареєстрували, він повинен надати медичну досвідку від любого лікаря, а також зробити розписку про те, що він здоровий і всю відповідальність бере на себе. Також внести невеликий там стартовий внесок. Ну не стартовий внесок, а благодійну допомогу, тому що це все доволі затратні міроприємства. Фінансування у нас нема зовсім, тобто ноль від держави. Держава, звичайно, допомагає там супровід поліції. Супровід швидкої допомоги і... Добре слугу, якісь, так, можна і, там. і Сільські ради там так, виділяють так, якісь так. місце, де там, вода там, ну допомагають. Але ж основні затрати, то є безпека, вивіз людей з сотки, хто там десь згубився, супровід всіх учасників у нас весь час. Курсує декілька автомобілів, щоб вивозити людей на старт. Опять же, таки, закупка продуктів і так далі, і так далі, і так далі. Все це атрибутика, медалі. У нас ми нагороджуємо кожного учасника, який пройшов ці змагання, кожен отримує диплом і медаль, там, переможці, кубки. Все це лягає на плечі самих учасників. Чайно, ми коли говоримо про пояс слави 100 кілометрів навколо Одеси. Ми все ж таки, ну в нашій уяві це така меморіальна там традиція, меморіальний такий раз на рік. А є можливість такі змагання зробити ну такими міжнародними, можливо, там нам кубком етапом кубку світу чи Європи. That... Тому що тому, що я знаю, що приїжджають спортсмени, вони проходять. Але коли я спілкуюся з ними, вони кажуть, ну, ми готуємось до чогось, тренуємось до чогось. А щоб потім брати участь в змаганнях там європейських світових, це дещо прикро, тому що 100 кілометрів в таких умовах це вже ну заява на щось серйозне, на мій погляд. Так, ми бачимо всі, знаємо, що це меморіальна така подія да. подія і 100 кілометрів по поясу Слави. Всі знають, що Пояс Слави у нас починається із села Григорівка і закінчується той, той, той ж 411 батареєю. І до слова, раніше сотка стартувала біля пам'ятника пам'ятника Григорівському десанту в. Григорівці йшла по поясу Слави по окружній, по об'їзній дорозі, і фінішувала в парку Шевченка. Це ще, дай Бог, в 80-х роках. Але ж потім все змінилося, особливо те, що рух транспорту в районах окружній, окружної, об'їзної дороги став більш інтенсивний і з точки зору безпеки це стало. Менш приятливо. Так. Тому вирішили перенести на північну зону оборони Одеси, і так воно перед... сюди, сюди з'їхало трошки. От. Є про те, щоб підвищити рівень смагає. Рівень він і так, в общем-то, участвують люди з різних країн. Так. Поляки були з Ізраїлю, були, з Америки були, але ж. Сам формат, формат цих змагань він трошки незвичний, тому що перші сотки це були перші три сотки. По-моєму, це була взагалі не фіксована траса, як зараз. Тобто Учасникам видавалась карта і орієнтири, і вони самі знаходили дорогу. Це було з орієнтуванням. Тобто, він і зараз називається туристичний перехід 100 кілометрів за 24 години. У цьому світі це в основному забіги, тобто чисто легка атлетика. У нас до сих пір це став формат туристичного переходу. Тобто, можна бігти, можна йти, можна лягти поспати і далі бігти. Головне вложитись в ті 24 години, котрі вам відведено. І із цього формату випливає, що із других країн, в общем-то, приїжджають тільки ті, хто е, бігає. Тобто 6-7 годин, так. десь так. Ну, 6-7, е, е, результат, кращий результат був, 8. якщо, 8, я, ну так, якщо десь. я не помиляюсь, то 6 годин і 7 хвилин. Тобто, а, тобто люди змагаються, професіонали самі, самі з собою. Так, так є причини. професіонали, а є аматори, скажімо так. І між ними є. доволі… Але, трас, але траса одна. Траса КП. Одна. КП, одні. КП КП одні. Умови одні, але ж. А, і тому це може от, на більш Другі держави. Мало. Зрозумів, так та, ну все, все одно, все одно і навіть та ну ми працюємо так, так та, і, і дякую за це. І навіть я проходив 30 кілометрів. Але я не порушував правила, ходьби не переходив на біг. <ріст> ось та, ось це було і фінішував в, в Чорноморську. Отже, щось змінилося по по. С по Изменилось, У нас добавилась дистанция. То есть бы раньше было 4, теперь их 5. Пятая дистанция называется эстафета, состоит из двух кусочков 50 километров и 50 километров. Ну, точнее, 50, 50 КП оно находится, если точно быть на 50, 52 километре. Это Видеоп? у нас нет, не это у Видеополь. нас да, видеопыт. А, то есть, получается, как два участника участвуют, первый бежит передает эстафету, второй участник самостоятельно добирается до Авидеополя, там я уже не знаю, как они будут договариваться или приезжать заранее и ожидать там, и все, второй участник добегает до 411 батареи. Если первый участник, допустим, прошел полностью дистанцию, а второй сошел, то первому все равно будет выдаваться сертификат с удостоверением того, что он пробежал 52 километра. А была идея, что все-таки все эстафета, в моем разумении, 4 бежут. Чи там по 100 метрів, ну, не важливо. Навіть там в школі був челночний біг, у мене там 4 по 9. а 4 по 25 кілометрів була ідея? Ні, поки ідея, не виникала, як-то виникла вот ця ідея, тому що люди, які бігали командами в тому році, И в прошлых сотках они говорили, что ну, вот, некоторым тяжело вот, именно сотку. Да? То есть у кого-то, возможно, не одинаковый уровень подготовки среди команды. И вот возникла идея разделить, то есть чтобы так, возможно, семьи будут бегать какие-нибудь там хорошие друзья, которые хотят вместе преодолеть 100, но самостоятельно сделать этого пока не могут. Цекавая Цик идея, все-таки два цитада. Легче этот формат приживается, может, вот там все-таки. Класичні розсмотримо -роз роз роз такі Це варіанти стефетною там паличкою. Хтось десь <с> втратив, а там, десь не зарахуватись. Головне, щоб є традиція, є настрій людей в цьому брати участь. Таке ще питання хотів поставити, пан Микола. середній вік людини, яка відважилася пройти 100 кілометрів. Молодшая дистанція, чи це все ж такі традиція там. Мабуть, середній вік навіть тяжко сказати. Я думаю, Зараз вищати ви, не... ви, ви, не... ви, ви, <плес> його тяжко, але ж е, участвують як люди з 14 років о, у нас е, дозволено під наглядом батьків е, самостійно з 18. -ти. І це, мабуть, буде основна частина, десь від 18 до 30. Але ж є ветерани, котрі там вже по 70 років, але поки ще участвують і доходять до фінішу. Тобто, це, це одиниці, звичайно, але ж такі є. І ми їм. Ну, Нам, мабуть, ми до цього не, не, не зможемо. Я так? пригадую легендарного учасника, він завжди проходив чи пробігав дистанцію в шапочці Лижня Росії. Це mm. такий колоритний був персонаж. Я скільки знімав, прав участь, а, так, такі є. А, але є і студенти, є і люди середнього віку, 40 плюс, 50 плюс. Тобто, немає а, якихось обмежень, і люди цим користуються. Ну і це напевно да. немає такусь добре. Е, головна преграда це можливо у можливо там карантин, який ще погірше. На жаль, ситуація така не особливо контрольована. Але ви продовжуєте готуватися. Звісно, у нас абсолютно бойова готовність по всім фронтам. Ми нічого не збавляємо, ніяких оборотів. Наоборот, все как бы номера уже начинают печататься, все там по моей, допустим, ответственности камера хранения тоже уже теж вже готується. Тобто спонсори делаем общее прекрасное дело. Не рух. Так, да. пан? Не, ми не опускать рук, Так ні, ми не опускаємо рук. Ми боремося до останнього, поки нам не заборонять це, це робити, а потім будемо вже. Дивитись, що буде біг скандинавська ходьба, це все ж таки про фізичну культуру більше, а не про спорт. А фізична культура, як ми пам'ятаємо, вона продовжує продовжує життя. Спорт не завжди спорт з травми і інші проблеми. А, ні, я не, не агітую не займатися спортом, але фізична культура вона все ж таки має більше плюсів. Я бажаю успіхів вам, пан пан Миколу, пані Вені. Все ж таки, головна наша задача, щоб 10 11 відбулося це змагання. А, якщо з якихось причин ми розуміємо, з яких це не відбудеться, що в цьому році а, любителі цього ультрамарафону, екстриму одеського, нашого українського національного. Зібралися і задоволення. Отримали. Дякую так. вам. Дякую вам. Залишаюсь залишаюся на телеканалі. Репортер, бувайте здорові, на все добре.